11 серпня. Громадяни неба. Якось Артур відкрив Біблію і прочитав: «Ми – громадяни неба». Тоді він спитав у тата: «Хто такий громадянин?» «Громадянин країни – це людина, яка постійно живе в цій країні», пояснив тато. «Але ми не живемо на небі», здивувався хлопчик. Тато посміхнувся і відповів: «Ісус хоче взяти нас до себе на небо. А станеться це тоді, коли Він прийде. Ті, хто вірить у Нього і чинить, як Він, стануть громадянами неба. А ти хочеш бути громадянином неба? Слухайся Ісуса і поводься, як Він». Мій біблійний вірш. А ми – громадяни неба. І ми очікуємо, що Спаситель наш, Господь Ісус Христос, з неба прийде. Филип'ян 3:20. Моя молитва: хочу на небі, Боже, бути і вічно там, і з тобою жити.